У Києві теж влаштували мітинг на підтримку Єреванського майдану. Акцію солідарності провели під посольством Вірменії у Києві. Хто прийшов і чого хотіли, розпитував Володимир Карабан. Організаторів тут немає, кажуть люди, що прийшли. Запевняють, збиралися через соцмережі. Тут представники різних громадських організацій, ті, кому не байдуже до вірменських подій. Свободу задержаним активістам! Свободу задержаним активістам! Свободу задержаним активістам! Ян тут опинився випадково, розповідає сам із Харкова і в столиці проїздом. Як виявилося, на місці він краще за всіх малює. Йому й довірили розписувати плакати вірменською. Пояснює, що написав на своєму. Написано, що нет поліцейському терору. Тобто це основна повестка, яку ми виходили на Майдан в Україні. То ж саме ми сьогодні бачимо в Армении. Да? Люди вийшли на протест, вот, і ми бачимо масове збиєння. У нас є товариші в Армении, які нам непосредственно говорять о том, що происходит. Вот, то есть мы знаем ситуацию из первых уст. Вот, и сегодня мы хотим высказать свою солидарность. Активисты кажут, это точно не остання их акция. Они стежат за развитием подій в Ереване и будут на них реагировать. Ситуация там очень активно разворачивается. И правительство ведет себя достаточно агрессивно, милиция ведет себя очень агрессивно. И если там будут какие-то нарушения прав человека, если там будут какие-то очень яркие ситуации, мы будем выходить выражать свою солидарность. Активисты сподіваються, в посольстве их почули. Простоявши близько години, вони розходяться. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.